та незламність українців на шляху до перемоги сьогодні захоплює весь світ. Ми, українці, наша любов до України за останній час зросла до неймовірних розмірів. Бо кожен українець усвідомив для себе, що для нього є Україна. Як сталося так, що у глобалізованому світі 21-го століття, коли пам'ять про дві кривалі світові війни ще жива, коли на міжнародному рівні цінності, гуманізму і визнання життя людини проголошується найвищою цінністю, стала можлива агресія небачених масштабів? 24 лютого 2022 рік РФ напала на Україну по всій довжині суспільного кордону із території Білорусі. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, відкритий воєнний напад – частина російсько-української війни, розв'язаної РФ ще у 2014 році, участь у якій вона постійно заперечувала. Армія ворога обстріляла прикордонні застави, завдала удари з повітря по понад 40 об'єктах військової інфраструктури майже усіх регіонів України. Одночасно розпочався рух танкових колон і живої сили ворога. Російський масштабний напад на Україну став найбільшим випробуванням для нашої країни за весь час її незалежності. Йдеться про саме існування не тільки незалежної української держави, а й самої української нації. Для українців боротьба проти російської навали – це боротьба за майбутнє українського народу. Окупанти, посягнувши на українські землі, сподівались захопити вільний народ за декілька днів, забувши про те, що століттями чужинці дивувались неповторній звитязі українського воїна. Так і сьогодні, коли за короткий термін за підтримки потужного всеохоплюючого волонтерського руху Збройні сили України перетворились на одну з найбільш боєздатних та дійових армій. А український народ не припиняє дивуватись світову спільноту своєю заохоченістю та звитягою. Дякуючи незламному духу наших воїнів, ми з вами на сьогодні маємо змогу проживати життя. Ми, українці, сильна нація, духовність, віра, дух свободи та гостре відчуття потреби боротьби за справедливість. Ось вони. Фундаментальні складові нездоланності та незламності. Ми не впали духом. Ми боремося за свою свободу, плекаючи нашу українську культуру, нашу мову і нашу пісню. Ми разом з нашими вихованцями підготували концертну програму патріотичної української пісні, яка надає наснаги бойового духу та віри у перемогу. Тож, під ваші оплески запрошую на сцену вихованців Кривичого.
січневих первинах, процвітаємо в маких полях. Я для тебе від серця найкраще, заспіваю чарівні пісні. Нехай наче квітка зросте для гордість твоєї душі. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, у саду рясну калину. Там соловейку навесні співаємо жінками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Не зможеш світ.
розелені брові, і веселку, і калину, що не мови Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Любіть Україну, як сонце любіть, як віти і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, у шневу свою Україну, красу і вічно живу і нову, і мову, і солоніну. Всім матерям, та не тільки, і батькам. Бо якщо б ви не родили своїх
діток на різні кружки. Якщо б ними не займались, то у нас би не було такого гарного результату. Тому першу пісню ми присвячуємо всім батькам. Та дідусям і бабусям. Thank you.
нашому виконанні це буде Дніпровський вальс. Це така більш рухлива пісня, тому до вашої уваги Дніпровський вальс. Deep snow lands
Thank you.
кожну мить боронить Україну. Послухай, трава росте, напоїна дощам, як веде розмову степ з тобою колоскам. Послухай, як вода шуми, як рода моя лина, з тобою всюди кожну мить боронить Україну. Let's go.
ми, які закопані в землі, а є такі, які розташовані на поверхні і передаються з покоління в покоління. До таких скарбів належить пам'ять роду, моральні і духовні цінності. Наша національна культура, наша мова, наша пісня є складовими святин нашого народу, його найціннішими духовним скарбом, гордістю і красою. Тож тримаємо стрій, зберігаємо свою культуру. Це наш з вами фронт. Пишаємось тим, що ми, українці, незламні та нездоланні. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава! Слава Україні! Героям слава! Скажіть слава Україні!